Чуваш гитрами центре бельдерня тарах декабрь нюлктама жебе щитима женджери с публикой жюльзем пиде вейла парланзала раще. Шандал гусловий зіння була, що ладух мада харужа булать, що у єрбі комунал служба зень, що каткаслан на ран, аварій зень жуть усьмє був дарать. Транспорт па жюрі мешкін не вирлах сім сіксі дугач. Кувал федерації бельдеріше, що у зіння де виринди зіння де бірза дівець. Що у зім парланзала раз і бірги, район гул адміністрації зіння. Граждан ла оборону бач, чрезвичай лару дуру службі не виринди у рім зіння. Комунала предприятий зінь дежурний диспетчер службі зіння пельдерзягуна. Автотранспорт предприятий зінь ердюжі зіння, маршрут траксі зінь хучі зіння. Халахар Тараган автомобиль зіне, що кунзінче у ірмах піде бизак тімляху ірмашкан гушна. Адміністрації пушлих зін, сіксе тухма бул тараган інгек сірмешкен, аварі службі зін жі дяреклі таранчин зімбеді, хушма техніка хадер зімбеді віштерме хадер булмала. МЧС пурнеде порла жилжіне асарханула булма зінет. Інгек тухсан ахаль телефон ба 01, мобілі телефон ба шервуніке номер бешен гравла майдать.